Байден виходить в прямий ефір. Давайте ми послухаємо. Все-таки майже на півтори години запізненням, але це важливо почути. Президент Сполучених Штатів Америки. Як незалежні речі. Він сказав про те, що це суверенітні території. Тобто, що вони оголосили? Що насправді Росія просто відрізає собі частину України. Він оголосив про розміщення російських сил, і зараз він каже, що ці російські сили ще глибше будуть заходити в ці території. І це він для себе намагається обґрунтувати захоплення нових територій. Я знаю, що він готує підґрунтя для того, щоб просунутися значно далі. Він попросив дозволу від своєї думи на вторгнення до України. Тому я хочу сказати про ті санкції, які ми будемо застосовувати. Це більше, ніж те, що про що говорять наші партнери. Ми готові йти далі з цими санкціями. Путін вважає, що в нього є право оголошувати нові країни. Це потужне порушення міжнародного права, і потрібно чітко відповідати з нашими міжнародними партнерами. Ми готувалися з нашими союзниками по НАТО для того, щоб підготувати цю відповідь. І ми місяцями говоримо, що будемо діяти разом, якщо Росія буде робити рухи проти України. І тут немає сумнівів. Росія зробила кроки проти України. За сьогодні я хочу оголосити про перший пакет санкцій у відповіді на дії Росії. Це тісно скоординовано з нашими союзниками і партнерами. Ми будемо проводити ескалацію, якщо Росія проводить ескалацію. Повністю заблоковані два банки, VEB і Military Bank, стосовно так, санкцій проти суверенного боргу Росії. Це значить, що Росія не зможе запозичувати на міжнародних ринках, не зможе торгувати новими держоблігаціями на ринках. З завтрашнього дня і на потім ми запроваджуємо санкції проти російських еліт і їхніх родин. Вони беруть участь в корупційній політиці і мусять страдати також. Як ми сказали, Північний потік-2 не буде просуватися. Коли Росія розмірковує про наступні кроки. Ми також готуємося до наступних кроків, і ціна для Росії буде ще більшою. Сполучені Штати продовжують надавати оборонну допомогу Україні. Ми будемо запевнювати, збільшувати, зміцнювати наших союзників по НАТО. Якщо Росія не виведе свої війська з Білорусі, я надав дозвіл нашим військам в Європі зміцнити Естонію, Латвію, Литву. Це оборонні кроки з нашого боку. У нас немає намірів боротися з Росією. Ми хочемо, однак, надіслати однозначне послання. США і союзники захищатимуть кожен дюйм території НАТО у відповідності до наших зобов'язань. Ми все ще думаємо, що Росія готова йти далі і провадити масштабну атаку проти України. Я сподіваюся, що такого не відбудеться. Але все ще 150 тисяч російських військ зібрано поблизу України, як я вже сказав, з півночі в Білорусі.
є російські війська, які вже готові атакувати. З півночі також в Чорному морі, на півдні є кораблі амфібії, ракетні кораблі, підводні човни. Росія стягує медичне устаткування, запаси крові. Для чого це потрібно? Ми бачили за останні дні втілення тих планів, про які оголошував держсекретар Блінкен. Зараз збільшилася кількість порушень режиму припинення вогню на Донбасі. Також була засідання Ради національної безпеки Росії, і зараз наступна провокація – це визнання незалежними так званих окремих республік. Це очевидне порушення міжнародного права. Також Путін запросив дозволу на використання військ поза територією Росії. Це робиться для того, щоб виправдати наступні військові дії. Ніхто не мусить обманюватися, і ніхто не буде обманюватися. Виправдань наступним вторгненням немає. Якщо Росія зробить ці кроки, лише Росія буде в них винувата. У нашій відповіді ми використовуємо всі інструменти для того, щоб захистити американських споживачів, американські бізнеси від зростання цін. Але, як я і казав минулого тижня, захист демократії потребує витрат навіть від нас, які, хоча ми залишаємося вдома. І я буду докладати всіх сил для того, щоб біль від санкцій відчула саме російська економіка, а не ми. Я буду захищати енергопостачання від будь-яких зривів. Ми будемо координувати з виробниками енергоресурсів, з споживачами і забезпечити стабільність світових енергопоставок. Я хочу обмежити вплив на американців від дій «Газпрому». За останні декілька днів я постійно спілкуюся з європейськими лідерами, включаючи українського президента Зеленського, віцепрезидентка Камала Гарріс, зустрілися з ним в Німеччині, а також вона зустрілася з іншими лідерами. З кожним нашим кроком ми показуємо унісон між нами та європейськими союзниками. Ми об'єднані в нашій підтримці України, ми об'єднані в опозиції до російської агресії, і ми рішучі в захисті нашого альянсу НАТО. І ми розуміємо ту загрозу, яка йде від Росії стосовно світової безпеки. Вчора світ чітко почув перекручену інтерпретацію історії з боку Путіна. Я не буду вдаватися в деталі, ніщо в його ремарках не свідчило про готовність до діалогу. Він напряму напав на підставки сумнів право України на існування. Він також чітко поставив загрозу війни навіть проти тих країн, які є членами НАТО. Тобто, без сумніву, Росія є агресором. І ми чітко сприймаємо ті загрози, які є. Однак, все ще є час відвернути найгірший сценарій, який виникне, якщо будуть проведені ці кроки з боку Росії, США і союзники відкриті до дипломатії, якщо вона є серйозною. Зрештою, ми будемо судити про Росію по діях, не по словах. І що б Росія не зробила, ми готові відповідати в єдності, чітко і в координації. Я сподіваюся, що дипломатія все ще спрацює.